коли велика гра починається, то разом з нею і нові розваги та челенджі щотижня. Партнер проєкту «Слотокін». У найбільш складні моменти історії людство рятувалося завдяки об'єднанню. І це об'єднання давало величезний поштовх для розвитку. ФМ – цікаві факти про великих друзів великої країни. Тримаємо настрій, тримаємо дух. Цього і тепер навіть будуть відслідковувати життя цих птахів. А що в тому застосунку? Значить, це спеціальний мобільний застосунок, буде облік чисельності лелек, і це необхідно для того, щоб науковці контролювали популяцію, впроваджували нові заходи для їх охорони, і, зокрема, будуть збирати, коли птахи повернулися в Україну, коли ось ці звір'я повертаються птахи, скільки пар зайняли гнізда, ну, сімейний облік такий, де вони живуть. А буде чат в Телеграм, лелечі ОСББ? Про чат нічого не сказано. Можливо, цей застосунок буде не лише вести облік лелек, а й фіксувати різні вчинки. Наприклад, запис в журналі від 17.05. В 10.22 був помічений лелека Грицько, що несе 4 жаби в гніздо, але по факту приніс лише 2 жаби. І ось. І заграє та клацяє дзьобом біля нього. Мені здається, що потрібно ще гарячу лінію на таку, де люди будуть дзвонити і казати до лелек, значить записуйте. На цю адресу один хлопчик, а на цю адресу три дівчинки з карими очима. Слухайте у понеділок з 8 до 11. Ігор Шклярук, Юля Карпова, Рома Мельник. Хеппі ранок на Хіт FM. Тримаємо настрій, тримаємо дух. Партнер проєкту «Фавбет» представляє. Спорту себе підтримати. Щодня на Хіт FM. Спортивні новини у програмі «Спорт підтримає тебе». Партнер проєкту «Фавбет». Будь всередині гри. Хіт FM. Реклама. Очистимо простір інтернету від російської пропаганди. Кіберполіція. Вебсайт www.113fm. And you can follow us on Facebook, Instagram and Twitter at 113FM Radio. It's your music, your life.